Доброго дня! Ви дивитеся інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Особисті прийоми громадян-посадовцями Хмельницької міської ради до 3 квітня відбуватимуться у телефонному режимі або через електронне листування. Наталія Воронко, головний спеціаліст управління організаційно-інформаційної роботи та контролю, розповідає, спеціальний графік запровадили у зв'язку з карантином. За її словами, звернення можна залишити щоденно з 9 ранку до 18 години вечора, у п'ятницю до 17:00, за номерами телефонів у Хмельницькому 76 25 30. Або 70-37-82. Обідня перерва з 13 до 14:00. Електронне звернення можна подати на електронну адресу відділу. Наталія Воронка додає, 18 березня з 12 до 13 години відбудеться пряма телефонна лінія за участю заступника міського голови Анатолія Нестерука. Номер телефону 76-48-88. 20 березня у той самий час на телефонні дзвінки громадян відповідатиме міський голова Олександр Семчишин. Нагадую, номер телефону 76-48-88. Рештки тварин біля села Гвардійське Хмельницького району знайшли місцеві жителі. Вони скаржаться на неприємний запах і вимагають місцевої влади утилізувати відходи. Першим побачив таку знахідку місцевий житель Василь Фліс. Чоловік каже, з вересня 2019 року тут зробили сміттєзвалища, куди звозили різне сміття. Збирав гриби в серпні місяці, тут ще нічого не було. А в вересні вже пізно прийшов, то вже побачив, що була свалка. І в грудні місяці я звернувся до голови сільської ради, і я їй це говорив. Вона казала, ми будемо приймати міри, і які міри до цієї пори ми не бачимо. Ніякі міри не приймалися, так і свалки як були, так і є. Свиней відходить. Свиней ці відходи звалені, є місця великі, машина привозить, які обвали, видно, з шкури зняті, обвали віддільно зроблені, це якийсь м'ясокомбінат. Бо це дядько не вивезе, бо він все на базарі продає. Там, де зараз купа сміття, колись була зона відпочинку. Хто і навіщо вивіз сюди рештки тварин, наразі невідомо, розповідає місцевий житель села Гвардійське Віктор Шандера. До мене подзвонив брат і сказав, що за селом є вивезена купа костей з-під тварин. Тут між Немичинцями і селом Немичинці, селом Гвардійське, є дорога до ставка, як ми називаємо, степ. Тут є ставок, лісок, відпочивають люди, приїжджають літом покупатися. І навесні виявилися неприємні запахи і виявили купи вивезених скелетів, костей з-під свиней. Ну і тут хочемо це питання вирішити, щоб це утилізувати, якось порядки навести. Працівники екоінспекції в Хмельницькій області зафіксували факт несанкціонованого сміттєзвалища в Гвардійському. Що робитимуть далі, розповість Андрій Гумений у наступних випусках новин. 4 квітня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. 11 квітня – з решти предметів. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, дату проведення пробного тестування змінили через оголошення карантину на всій території України – з 12 березня до 3 квітня. 21 березня та 28 березня ми мали провести пробне зовнішнє незалежне оцінювання на території всієї України. 21-го ми мали провести пробне ЗНО з української мови, а 28-го – всі інші предмети. За наказом Українського центру оцінювання якості освіти, терміни проведення вже визначені. 4 квітня ми будемо мати здачу пробного ЗНО з української мови, а 11 квітня ми будемо мати здачу всіх інших предметів пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Як додає Ірина Ковальчук, про інші зміни, які можуть стосуватися основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання, поки не повідомляють. Щодо основної сесії, початок її ми маємо з 21 травня, закінчується вона 15 червня. Допоки що ми не маємо ніяких змін щодо зміни графіку проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Ми керуємось наказами Міністерства освіти та наказами Українського центру оцінювання якості. В залежності від того, які вказівки будуть від них, так ми будемо їх і дотримуватись.
У парку імені Михайла Чекмана закінчили монтаж останнього атракціону першої черги реконструкції дитячого майданчику, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, на це з міського бюджету у 2019 році взяли 1,5 мільйона гривень. Наша знімальна група бачила, які дитячі атракціони наразі встановили. Подробиці у сюжеті Катерини Шевчук. Хмельничанка Яна Щіпко разом із дитиною сьогодні вперше випробувала встановлений атракціон «Канатна доріжка». Каже, задоволена, що відремонтували дитячий майданчик. Жінка додає, тепер діти можуть безпечно тут гратись. Врахували якби безпеку для дитини. От вмонтовані ці крутілки. Ми в захваті, ми все літо тут гуляли з дитиною. І от ті гойдалки старі були, ну, якби в жахливому стані, було навіть страшно на них дітям гойдатися. Реконструкцію дитячого майданчика розпочали ще у 2019 році. Чому тільки зараз закінчили монтаж атракціонів, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Минулого року ми канати вже не вставляли, тому що була вже пізня осінь, і встановляти її на зиму, щоб діти в болоті по ньому лазили, не було сенсу. Про другу чергу реконструкції дитячого майданчику, яка розпочнеться наступною, Василь Новачок каже. Цього року ми продовжуватимемо ремонт дитячого майданчика. 1,5 мільйона гривень передбачено на ці кошти. Ми надалі будемо влаштовувати основу зі штучним покриттям і встановити додаткові атракціони. Також плануємо викласти з бруківки пішохідні доріжки. У липні 2020 року планують здати в експлуатацію другу чергу, додає Василь Новачок. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це усі новини на Суспільному. Побачимось о 17:00.